Важливе історичне рішення прийняли депутати під час останньої сесії Дніпропетровської обласної ради. Створять національний парк Орільський. Ідея створення цього парку виникла більше 20 років тому в колі науковців Дніпра та активістів асоціації «Зелений світ. Друзі землі». Робота з підготовки проєкту та документів тривала кілька років. Про деталі цього проєкту розкаже наш гість студії, депутат обласної ради, пане Павло, Павло Хазан, доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отже, дуже приємна новина на папері вже з'явилась, так? Да. Це дійсно історична подія. І про це мріяли і активісти, і науковці протягом, я думаю, 20 років, може трошки менше. І готувались документи десь близько 10 років, може трошки більше. Тому що це була проведена дуже і дуже серйозна наукова робота. І підґрунтям для такої роботи, для створення цього національного парку Орільський, стали роботи по наукові роботи по вивченню Приорілля взагалі. І це наукові роботи багатьох вчених і нашої області, і інших областей. Тому дійсно для нас це дуже і дуже важлива подія. Я дуже радий тому, що депутати практично одноголосно підтримали початок створення. Звичайно, що це ще не створення, бо деякі засоби масової інформації написали, що створили такий національний парк. Ні, поки що це тільки перший етап. І це перший етап. Повністю цей національний парк за попередніми підрахунками має бути десь 55 тисяч гектарів, а зараз 3 тисячі гектарів буде виділено на території Юрівського району. От про це, власне, це і проголосувала обласна рада на минулому засіданні. Ну, якщо казати, що 10 років готували папери, а скільки ж років знадобиться, щоб врешті-решт, ну, парк з'явився? Ну, звичайно, що це непросте питання. І ми не думаємо, що він от сам по собі візьме і з'явиться. Для того, щоб він з'явився, крім того, щоб підготувати всі папери і пройти цю всю процедуру, тобто він буде утворюватися, тобто крім процедури на обласному рівні, це буде ще процедура на національному рівні. Тому що зараз зроблено погодження по Юрівському району, це кілька сіл там, потім буде, і зараз документи передані до Міністерства екології, а потім буде робитися такі ж процедури по іншим районам. От цей парк має бути створений, це Петриківський, Царичанський, Новомосковський, Магдалинівський райони. Тобто ще 4 райони, по яким треба буде підготувати. Зараз готуються документи, департамент екології Дніпропетровської обласної державної адміністрації готуються документи, і їх буде обговорювати, коли будуть підготовлені документи, це буде обговорюватись на комісії з питань екології, енергозбереження обласної ради. От не можу не спитати, назва Орільський, так, все зрозуміло, річка Оріль, а чи не може так статися, ну, через певний час, що назва буде, а самої річки вже не буде, адже річка висихає? Річка висихає. У нас є багато питань по малим річкам Придніпров'я, взагалі, в нашій області. І зараз будуть виділятися кошти на те, щоб чистити ці річки. І кошти зараз виділяються на малі річки. Це не тільки Оріль, і інші малі річки, і Кільчень, і Сура. І проводиться вже робота. І члени комісії з екології та розбереження обласної ради виїжджали кілька разів і дивились на ті роботи, які зараз проводяться, які закладені в бюджет. Так що ми насправді контролюємо ці всі процеси. Не можна це все зробити за один день, навіть за один рік. Це дуже серйозне питання, тому що є це і природні явища, тому що дійсно є певні природні цикли, і іде трошки зменшення відтоку річок. І ми знаємо, що іде глобальне потепління, і це ми відчуваємо і тут. Але є і техногенні питання. І перш за все, це те, що деякі власники будинків, які знаходяться на узбережжі, вони перегороджують річки і роблять взагалі такі речі, які повністю несумісні з чинним законодавством, скажімо так. Давайте собі уявимо, ну так, приблизно, ще років через 20, ну він дійсно буде вже створений не лише на папері, а і приїхали і подивились.
Наскільки це для тих, хто не живе на Дніпропетровщині, а лише приїжджає як турист, буде привабливим? Вчені вважають, що такий національний парк буде, можливо, одним з найзначущих національних парків в Україні. І це дійсно є для цього привід, чому так думати. От за підрахунками, там 4 види рослин світового червоного списку, 4 види з європейського, 28 видів з національного списку і 132 види з Червоної книги Дніпропетровської області. Тобто це достатньо серйозні і вагомі цифри. І коли він буде зрештою створений, коли почнеться там робота, і наукова робота, і природоохоронна робота, звичайно, я думаю, ми зможемо дуже і дуже серйозно просунутися на шляху до збереження біоцинозів нашої області. Звичайно, що це дуже серйозний і кропіткий процес, і до цього потрібно, щоб і місцеві громади були готові. Тому що іноді виникають такі питання, що як же ж так, оце наша земля, нашої громади, ми мали там якісь пасовища, ми там щось планували або там проводили мисливство, а тепер ми маємо віддати під національний парк. Тому, звичайно, що частина роботи нашої – це спілкування з громадянами, це просвітницька робота. Тому що люди мають розуміти, що мати на території своєї громади національний парк, це набагато краще, ніж мати мисливські угіддя. І це дуже важливо взагалі з точки зору інфраструктури цієї громади. Тому що навіть якщо ми говоримо з економічної точки зору, то національні парки, вони зараз завжди привабливі у всіх країнах, навіть з економічної точки зору. Вже не говорячи про охорону навколишнього природного середовища. В Дніпрі зараз не вистачає за... Відповідно до чинного законодавства, у нас не вистачає територій, заповідних територій. І ми таким чином будемо збільшувати відсоток заповідних територій, тому що наша область – одна з техногенно навантажених областей, нам це вкрай необхідно. Ну, за паперами все з'явилося. Наступний крок у 2017 році. Що першочергово буде? Департамент екології Дніпропетровської обласної адміністрації продовжує готувати документи по решті районів. Це Царичанський, Магдалинівський, Петриківський. І потім на комісії це розглядається. Ми, депутати, заслуховують. І потім далі депутати голосують. І продовжується ця робота. А потім, коли вже будуть підготовлені документи по всіх районах, ми вже зможемо говорити про створення дирекції національного парку і про початок роботи цього утворення як національного парку. Звичайно, що і це не все, тому що науковці говорять про те, що національний парк має бути створений не тільки на території нашої області, але і Харківської області, і Полтавської області. Тому це теж питання. Є деякі проблеми з чинним законодавством, яке нам не дає можливість це швидко зробити. Але я впевнений, що наші колеги із сусідніх областей теж підключаться до цього процесу. І ми зможемо, знову ж таки, зробити цю екологічну мережу. Тому що, незважаючи на межі областей, це ж природні мережі, це природні ландшафти. І вони не знають меж обласних. Ну і, мабуть, одне з останніх запитань – скільки це все коштує? Є якісь хоч певні підрахунки? Скільки буде коштувати розробка цієї документації? Ну, у нас, знову ж таки, ми не виділяли бюджет ще. Ми не говорили про бюджет взагалі цього національного парку. Це окреме питання. Це треба рахувати, скільки буде коштувати менеджмент цього парку. І це ж не просто заповідна зона, куди не можна ходити. Є певна режимна територія невеличка, а потім є території, на яких можна проводити господарську діяльність. Тому треба говорити, скільки коштує конкретно взяти або менеджмент цього парку, скільки буде коштувати, або скільки буде коштувати там наукові якісь роботи. Тобто це великий комплекс питань, ми не можемо просто сказати, що це коштує стільки. Ну, життя нам з вами вистачить, щоб порахувати? Я дуже і дуже сподіваюся, да, що ми зможемо, не тільки наші діти і внуки, але ми зможемо прийти на екскурсію в цей національний парк. Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а
глядачам 9 каналу нагадаю, Павло Хазан, депутат обласної ради, говорили про створення національного парку «Орільський».